не залетів. І Сові знизом. Фред Сові знову. І є помічники, є свої заслані козачки. Такі собі зелені чоловічики. Є ще зелена смужка тут на формі. 0-3. І 3-0 для Флумінінсі. Стирлива атака. Зрізає власні ворота. Мірлей. Центральний захисник. Спочатку заблокував він спробу пробити, а потім, не знаю, що він хотів зробити.